Вітаю усіх глядачів «Файного ранку» в ефірі новини. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання в деяких будинках Тернополя. З 9 до 12 години не буде світла за адресами вулиця Шашкевича 5-12 та на вулиці Медовій 2-4. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. «477 разів за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі – 208 разів. В основному до швидкої звертались через болі у шлунку або у серці, підвищену температуру тіла», – повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За словами лікаря, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. Загалом вночі по місту госпіталізували 16 осіб. Сьогодні у Тернополі продовжить роботу другий обласний тур всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019», який стартував вчора. Учасники проходитимуть тестування у двох номінаціях – «Захист вітчизни» та «Вчитель інклюзивного класу», яку цьогоріч запровадили вперше. 27 грудня буде відбуватися відбір кращої п'ятірки у двох наступних номінаціях – номінації «Захист вітчизни» і номінації «Вчитель інклюзивного навчання». У номінації «Захист вітчизни» на сьогодні подали заявки 9 вчителів, і у номінації «Вчитель інклюзивного класу» 8 вчителів області. Під час відбіркового етапу вчителі проходять два конкурсних випробування. Перше конкурсне випробування – це тести з фахової майстерності. Відповідно до умов проведення конкурсу вчителі виконують тести. 40 тестів, 30 з фахової майстерності і 10 з педагогіки і психології. Друге конкурсне випробування – це практична робота. Її мета – оцінити вміння вчителів організовувати спілкування учнів у межах визначених тем, у межах визначених ситуацій, моделювати уривки уроків відповідно до теми, яку вони виберуть на жеребкуванні. 5 найкращих вчителів у 5 номінаціях будуть визначені в Тернопільській області. Це буде найкращий вчитель географії, основ здоров'я, захисту вітчизни, французької мови та вперше проводиться в Україні така номінація як вчитель інклюзивного класу. Зазначу, всього у відбірковому етапі другого обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2019» беруть участь 57 педагогів Тернопільщини, які є переможцями першого туру конкурсу. Учора вчителі змагалися у трьох номінаціях – це географія, 16 учасників, основи здоров'я, 17 педагогів та французька мова, 9 конкурсантів. Нагородження переможців, 5 найкращих учителів області – відбудеться 28 січня, повідомила Ольга Когут. Це всі новини випуску. Зустрінемось уже через півгодини о 8:30.